Римські медалі і кубок панкратіоністи Сум знову змусили всю Європу говорити про себе. Всі наші спортсмени, які поїхали на чемпіонат в Рим, додому повернулися з медалями. А двоє земляків стали чемпіонами Старого світу. Після повернення додому зі спортсменами спілкувався Дмитро Шпірко. У рідний тренувальний зал вони привезли ось цей – Кубок Красень. Збірна України на чемпіонаті Європи у столиці Італії стала другою у загальному підсумку. Сумчан національній команді з греплінгу було найбільше – аж семеро. Виділити хотів всіх сумчан, які повернулися з медалями от різного гатунку, і це є досягненням дуже високим у греплінгу. Усі, хто поїхав у Рим, повернулися в рідні Суми з медалями. Дехто навіть із кількома. 6 бронзових, 3 срібних і 2 золотих. Унікальна ситуація склалася в одній з вагових категорій. До фіналу вийшли двоє сумчан – Денис Никонець і його наставник Дмитро Баранов. Вирішальної сутички не було. Тренер поступився підопічному. Вдвоєм вийшли в фінал, достойно провели зустрічі. Я вирішив, що Денис у нас... Молодая, возрастающая звезда, можно сказать, воспитанник. Поэтому я решил ему уступить дорогу для того, чтобы он в дальнейшем набирался мужества, опыта. Дві медалі на Європі завоювала тендітна вихованка сумської школи Світлана Скрипник. Її історія нагадує казку. Дівчина родом із Полтавщини почала займатися панкратіоном у Лебедині, а вже за кілька років зійшла на найвищу сходинку в італійському Римі. Золота медаль в розділі на УГІ – це боротьба без кімоно, а серебряна – це в розділі греплінгі, це в кімоно боротьба. В першому поєдинку з француженкою виграла вольовим на руку, це завжди так. А потім з росіянкою і з іспанкою виграла по балам. Восени сумські панкратіоністи планують виступати на чемпіонатах світу в різних розділах, де знову будуть серед головних претендентів на медалі. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.